Природный и сбалансированный состав воды Слобожанская обогащает организм всеми жизненно необходимыми элементами и является источником вашей энергии и долголетия. Вода Слобожанская. Качество воды – это качество жизни. Партнер програми – комунальне підприємство «Муніципальна охорона». Муніципальна охорона – ваша безпека – наше головне завдання. Майбутнє держави і громад неможливе без розвитку місцевого самоврядування, яке відіграє важливу роль в демократизації суспільства і відповідає за забезпечення гідних умов для проживання людей. Минулого року стартувала реформа органів місцевого самоврядування. Вона передбачає добровільне укрупнення громад і бюджетну децентралізацію. В минулому році вже створено в нашій державі 159 об'єднаних територіальних громад, які об'єднали в себе десь біля 1000 маленьких громад з 12 тисяч, які є в Україні. І вже 25 жовтня в 159 об'єднаних громадах пройшли вибори депутатського корпусу і керівних органів. І всі ці громади вже вийшли на самостійний бюджет, тобто вони не працюють сьогодні ні з районом, ні з областю, а виключно з Міністерством фінансів. І у них є сьогодні змога приймати програми соціально-економічного розвитку, приймати бюджет об'єднаної територіальної громади, а також інвестиційні програми. Пісочинська територіальна громада, яка має об'єднатися з Коротичанською і Березівською громадами, пройшла всі необхідні процедури і знаходиться на завершальному етапі. В січні на запрошення Агентства США з міжнародного розвитку та Українського інституту міжнародної політики робоча група представників Пісочина взяла участь в семінарі, під час якого було розроблено проєкт «Влада і громада. Результативне співробітництво», спрямований на розвиток майбутньої об'єднаної громади. Суть цього проєкту в тому, щоб надати знання, інформацію, інструменти, як розвивати міста, як визначати свої пріоритети розвитку міст, аналізувати переваги, мінуси, щоб сформувати карту, як розвивати місто чи громаду. І на основі цього формувався вже конкретний процес проєктного менеджменту. Этот проект рассчитан на то, что в процессе децентрализации, который у нас всех, собственно, сейчас идет, каждая громада должна получить определенную конкурентоспособность по отношению к другой громаде. Соответственно, должны использоваться какие-то инструменты. Проектный менеджмент – это один из инструментов пополнения бюджета для того, чтобы сделать свою громаду конкурентоспособней. В первом туре уже было отобрано из 12 5 проектов, которые наиболее заинтересовали экспертов. И теперь на тех территориях, где были подготовлены достаточно успешные проекты, мы объехали все эти территории совместно с экспертами и провели встречу с общественностью, чтобы понять, насколько эти проекты поддерживаются населением. На початку березня в Пісочинській селищній раді відбулася презентація проєкту і прес-конференція, під час якої представники громадськості поспілкувалися з експертами і авторами проєкту. Про цей проект я дізналася з мережі інтернет. Ми пройшли 3-денний тренінг в організації, яка спочатку навчила, як створювати проекти, тому що ідея проекту зародилася вже багато років тому. Ми побачили, що влада вже готова співпрацювати з громадою, але, на жаль, ми, як представники громадської організації, ще не знаємо, як співпрацювати з владою. Тому ми вирішили навчити, об'єднати усі громадські організації та створити єдину громаду, яка буде співпрацювати з владою. Проєкт повинен стати механізмом для завершення об'єднання територіальної громади. Пісочинська селищна рада, розповідає селищний голова Олег Чорнобай, відкрита до співпраці з усіма громадськими організаціями і готова допомогти всім ініціативним громадянам в реалізації проєктів з розвитку селища. Я, как пісочинский поселковый председатель, поддерживаю такие проекты, потому что органы власти, органы местного самоуправления и общественная организация должны совместно работать на развитие, на создание более комфортных условий жизни, для того, чтобы действительно наш поселок еще более был экономически развивался, еще более комфортным. Будем надеяться, что
что данный проект будет согласован инвесторами, и мы получим денежные средства под развитие этого проекта.